Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що підписалися на мій канал. Так, посадимо. Чекай, може. Я можу не встигнути. Ага, чекай, нам треба оцю соя. Так, нічого цікавого нема. Так, сої нема. О, приїхала ця. Будує. Клас. А ще щось будує. Так, а що нам так? Клас, новий будиночок. Супер. Ха-ха. Так, ну, видите, батонів не вистачало. Зразу пустик. Здається, ось тут типу, да? Ні, то не тут. Чекай, який там сік. Так, то є.
Так, що у нас ще потрібно тут? Угу. Але це може бути оце. То напевно. Ага, в мене меду нема. Так, це ми поставили. Так, а ми зараз подивимося. Може, сою щось продає.